Житомирська самооборона грабує кабінети облдержадміністрації, а ночами п'яні активісти б'ють перехожих і займаються мародерством. Така інформація шириться містом і лякає житомирян. Ці історії чули і у штабі самооборони, але обвинувачення відкидають. Наприклад, говорять, що бійці самооборони там магазин крадуть, там автомобілі. Це є неправда, тому що багато хто зараз просто одягає форму, одягають балаклави і, говорячи, що ми бійці самооборони, починають мародерствувати. Якщо ви бачите людей, які говорять, що вони самооборони, спитайте в них посвідчення. В кожного бійця самооборони має посвідчення своє. Так? Якщо в нього нема цього посвідчення, вибачте. Новопризначений координатор самооборони показує 4 кабінети, у яких розмістилися активісти. Ще 2 кімнати займає комендатура Майдану та правий сектор. Головний самооборонівець області спростовує інформацію, що його активісти займаються пияцтвом. І переконує, у їхніх рядах панує сухий закон. А на ночівлю бійці залишаються, щоб берегти своє майно. У нас багато документації знаходиться тут. У нас тут стоїть охорона цілодобова. Тобто, так як тут знаходиться штаб, цілодобова охорона. Я знаходжусь тут, і щоб розпивання спиртних напоїв, у нас такого немає. У нас є присяга, яку ми приймаємо, слово добровольця. 5-й пункт, значить, відмова від вживання алкоголю. Втім, у міліції кажуть, поки революціонери пильнують свої речі, працівники ОДА повідомляють, що з їхніх кабінетів майно зникає. На тому тижні було отримано 7 повідомлень від працівників обласної державної адміністрації про те, що в нічний час і в неробочий час із службових кабінетів працівників обласної адміністрації були викрадені речі, оргтехніка, особисті речі. І працівниками міліції було затримано декілька осіб, з якими вже проведені слідчі дії, які показали, як вони брали ці речі, куди вони здавали. Зараз, по даним фактам, проводиться перевірка. До якої організації належать затримані, у міліції не розголошують. Втім, у самообороні зізнаються, один з їхніх активістів дійсно знаходиться під вартою. Є в нас такий хлопець, він просто, в нього проблема в тому, що він 6 місяців не ходив на відмітку. Він був на умовному терміні, він не відмічався. І він зараз перебуває під слідством, і в нього запобіжний захід – це під варту. Звільнити кабінети облдержадміністрації активісти самооборони обіцяють, як тільки отримують інше приміщення, де зможуть розмістити штаб. Ми знаходимося поки тут, поки нам не місцеве самоврядування не надасть приміщення окреме для нашого штабу. Ми говорили з Кизіним. І це узгоджували з ним, щоб люди, котрі йдуть не в міліцію зараз, тому що рейтинг міліції дуже низький, а йдуть до нас, пишуть нам заяви, щоб приймальня була тут, самооборони. Активісти самооборони обіцяють і надалі патрулювати місто та реагувати на будь-які прояви корупції. А ще просять повідомляти їм про правопорушників, які видають себе за самооборону.